27 січня у всьому світі відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Саме цього дня 1945 року були звільнені в'язні концтабору Освенцим. Тоді жертвами нацистів стали мільйони людей. В Мукачеві їх пам'ять вшанували біля пам'ятного знака загиблим євреям у часи Другої світової. Це страшна трагедія. Це 1/3 населення євреїв земного шара погибло. Загалом під час Голокосту нацисти винищили від 6 до 11 мільйонів осіб. З 18 тисяч мукачівських євреїв живими з концтабору вдалося повернутися 2 тисячам. Серед них були і батьки пана Абрагама. Багато питають, як вони йшли, вони що, не знали, що їх ведуть, що не молись? Не знали. Не було тоді ні телебачення, ні радіо тут особливо не було, ні інтернету. Люди не знали, люди думали, що їх ведуть на роботи. Очевидців тієї страшної події з кожним роком стає все менше. В Мукачеві їх залишилося 2. Однак люди, що сьогодні зібралися, біля пам'ятного знаку просто небайдужими назвати себе не можуть. В концтаборі загинули їх найрідніші – батьки, брати та сестри. Тож скільки б років не минуло з тієї страшної події, кажуть, їх біль не стихає. Я знала, що у моєї мами було 11 дітей, і всі браті 7 погибли в концлагері. Я стала задавати ці питання, коли дивилася фотографії. Потім вони мені вже розказали об цій трагедії. Я так собі посчитала, що не родилось порядка 200 чоловік. От якби вони всі були живі, значить, нас було б родственників на 200 більше. Слово «Голокост» стало символом жахіть. Присутні на мітингу кажуть, повертатися до цієї чорної сторінки історії хоч і важко, та все ж потрібно, аби не забути, до чого може призвести жорстокість одних та байдужість інших.